Доброго дня. Сьогодні ми поговоримо з вами про розсіяний склероз. Лекція абсолютно оглядова, максимально тезисна. Якщо потрібно буде щось глибше розібрати, задавайте запитання на практичних заняттях, звертайтесь до підручників, звертайтесь до інтернету. Якщо буде необхідність якусь підтему більш детально висвітлити, напишіть в коментарях, я обов'язково зроблю ще розлоги відео. Розсіяний склероз. Взагалі, ми маємо з вами розуміти, що це хронічне, на жаль, це означає невиліковне демілінізуюче захворювання, яке призводить до ураження саме білої речовини, звідси клінічна картина, і ця біла речовина вражається в головному і спинному мозку. Відповідно, якщо ми говоримо, наприклад, про рухові розлади, ми розуміємо, що розлади будуть центральні, а не периферичні. І будуть ще інші нюанси, я сьогодні про це все розкажу. Епідеміологія, бачите, що він поширений більше в північних широтах. В південних частота зустрічаємості набагато нижча. Ви бачите, що початок захворювання, як правило, в молодому віці. І ось це вікно, коли наші пацієнти вперше встановлюється діагноз, як правило, від 15 до 45 років, хоча бувають і нюанси. Щодо етіології, ви маєте зрозуміти, що, на жаль, ми сьогодні точно не знаємо, що призводить до виникнення розсіяного склерозу. Але розуміємо, що, скоріш за все, це сукупність факторів. Тобто ми маємо пацієнта, в якого є, скоріш за все, генетична схильність, певна комбінація генів, і цей пацієнт попадає під вплив певних тригерів. Навколишнє середовище – це екзогенні, як правило, чинники. І у цієї людини може розвинутись розсіяний склероз, аутоімунний процес, який буде призводити до ураження мієліну і подальшого розвитку інших уражень. В етіології, ви бачите, розділяємо ендогенні і екзогенні моменти. Ендогенні – це генетична особливість. Тут бачите ви, що в першу чергу має головний комплекс гістосумісності. У цих пацієнтів також знижена активність еноцилтрансферази. Вважається, що є вплив етнічної приналежності. Тут є великі-великі нюанси з цим всім. По-перше, на користь саме генетичного впливу говорить те, що, наприклад, серед однояйцевих близнюків вірогідність, що захворіє другий, приблизно 30%. Якщо ми беремо сім'ї пацієнтів з розсіяним склерозом, то вірогідність, що в цій родині буде ще хворий на розсіяний склероз, ми про кровне рідство говоримо, буде становити близько 20%. Якщо ми візьмемо загальну популяцію, це 0,2%, розумієте, да, наскільки більша частота. Також є певні народи, певні етнічні групи, які майже не хворіють на розсіяний склероз. Кажуть, що вони якби як резистентні до розсіяного склерозу. Да, там зустрічаються випадки, але вони набагато рідше. Це цигані, це північноамериканські індійці, іспанці, от, і інші. Є моменти, коли розсіяний склероз зустрічається рідше. Але вважається, що також є вплив екзогенних чинників. В першу чергу говорить саме про вірусний вплив. Бачите, вірус Епштейн-Бара, вірус, дефіцит вітаміну Д. На сьогодні навіть є різні спроби лікувати пацієнтів, беруть дуже високі дози вітаміну Д. Ми до цього відносимося скептично. Ось, але достатній рівень вітаміну Д має бути, так як він впливає саме на те, щоб у пацієнта нормально диференціюється, нормальна кількість Т1 лімфоцитів, які мають протизапальний вплив, виділяють протизапальні цитокіни, і цим зменшують активність аутоімунного процесу. Географічний чинник, я вам сказав, і тут необхідно розуміти, ще такі є дані, що якщо людина народилась, наприклад, на території з високою кількістю і ризиком на розсіяний склероз, наприклад, в північних широтах, і до 15-річного віку переїхала на південь, де менша частота зустрічаємості, у неї вірогідність зменшується, так як і в тих людей, які живуть в цій широті.
пубертаті. Якщо ж після 15-річного віку, в старшому віці, то залишається схильність, яка була притаманна тій місцевості, в якій вона жила до цього. Щодо також на рослинний склероз, наприклад, не хворіють темношкірі, але якщо вони переміщаються в північні країни, переміщаються в холодний клімат, вони хворіють набагато частіше, ніж, наприклад, європейці. От. І інші моменти щодо саме етіології можете почитати, є необхідність, зроблю окреме відео, там надзвичайно багато цікавих є моментів. І ви бачите, що є припущення, що саме генетичні чинники, вони в більшій мірі вплинуть на те, чи захворіє пацієнт чи ні, а екзогенні будуть визначати особливості клінічної картини і перебігу рослинного склерозу у даного пацієнта. Ви бачите, щодо патогенезу теж дуже стисло і схематично буквально вам обрисую. У цих пацієнтів виходить активація Т-лімфоцитів і Б-лімфоцитів в поза гематоенцефалічним бар'єром в кровоносному руслі. Далі вони потрапляють в центральну нервову систему і вже в центральній нервовій системі призводять до того, що виникає аутоімунний процес, відбувається пошкодження мієліна, деміеліна, мієлінізація, активація астроцитів, які на цьому місці демілінізації сформують склеротичну бляшку, яку завдяки якій, наявності яких це захворювання і отримало назву склероз. А слово розсіяний говорить про те, що уражені різні ділянки центральної нервової системи. Ось тут ви бачите на цій схемі, як це проходить. За QR-кодом можна знайти публікацію і ознайомитись. Клінічна картина. В клінічній картині ми маємо пацієнта, в якого виникають центральні парези, наприклад. Можуть виникати мозочкова або сенситивна атаксія. Можуть розвиватись розлади сечопуску за центральним типом. Бачите, оніміння за провідниковим типом. Може бути невриз зорового нерву, втома, проблеми з мисленням, навчанням і плануванням. І якщо ви уважно на все це подивитесь, це говорить про те, як ми в назві давали, ми давали визначення розсіяного склерозу, це хронічне демілінізуюче захворювання з ураженням провідних білих шляхів, так, білої речовини, головного та спинного мозку. І ось вам клінічна картина. Ми не бачимо симптомів ураження ядер, ми не бачимо периферичних парезів, ми не бачимо екстрапірамідних розладів. І ключовий момент, що ця вся симптоматика, вона, як правило, виникає не одночасно, а з кожним загостренням виникає вогнище в певному відділі центральної нервової системи, і симптоматика додається. Була одна симптоматика, вона могла регресувати, і з загостренням з'являється нова симптоматика або погіршується та, що була, і додаються нові симптоми. Ми про це ще зараз далі з вами поговоримо. Щодо клінічних форм, особлива форма – це клінічний ізольований синдром. Все рідше зараз ми ставимо цей діагноз завдяки новим критеріям Макдональда 2017 року, які нам розширили можливість постановки першого діагнозу. Раніше цей ставив діагноз частіше. Ви бачите, що це один з варіантів перебігу рослинного склерозу, при якому вперше в житті у цього пацієнта виник неврологічний дефіцит. Ці симптоми тривають понад 24 години і пов'язані з демілінізацією центральної нервової системи. Наприклад, неврит зорового нерва. Або, наприклад, пацієнт прокинувся зранку і в нього не працює або погано працює ступня. Відчуває слабкість в нозі, встав і нога зацепляється, не може він нормально йти. Пацієнт, думає, залежав, не звертає на це увагу, проходить якийсь період, симптоматика може покращитись. Це монофокальний епізод. Один симптом виник, і він пов'язаний з наявністю одного вогнища в центральній нервовій системі.
Може бути мультифокальний, коли у пацієнта одночасно виникає декілька вогнищ і виникає декілька синдромів. Наприклад, неврит зорового нерва, і при огляді ми помічаємо оніміння за провідниковим типом і розуміємо, що у пацієнта є ураження ще, наприклад, бічного канатику. Якщо ми бачимо оніміння, наприклад, нижньої кінцівки, нижньої половини тулуба праворуч, наприклад, до рівня пупка, це Т10. Тобто ми розуміємо, що це симптом ураження бічного канатику з іншого боку. Тому що ви пам'ятаєте, що поверхнева чутливість в спинному мозку йде з протилежного боку, глибока на своєму. І цей епізод не супроводжується загальноінфекційними симптомами. Немає лихоманки, немає інфекцій. І супроводжується повним або частковим одужанням, тобто ця вся симптоматика регресує. Це перший епізод у пацієнта, якого в подальшому може бути розвинеться розсіяний склероз. І так, класичні варіанти перебігу даного захворювання. Рецидивуючи, ремітуючий, він говорить про те, що у пацієнта є загострення і є ремісії. Ми говоримо про клінічну ремісію, тобто ми маємо неврологічну симптоматику, наприклад, неврит зорового нерва. Далі він регресував, зір у пацієнта відновився, і ось ви тут блакитним бачите, у нього все добре, але насправді в цей час захворювання може протікати, і в центральній нервовій системі можуть виникати як ділянки демілінізації, так можуть бути інші проблеми виникати. І захворювання в цей час не спить, воно чинить свій негативний вплив на центральну нервову систему. І через якийсь період після ремісії виникає нове загострення. І воно може бути в вигляді абсолютно нової симптоматики. Наприклад, тут був неврит зорового нерва, десь 2-3 тижні тривала симптоматика, потім вона регресувала, пацієнта нічого не турбувало півроку, чи пацієнтку, вона вирішила поїхати відпочити в Єгипет, наприклад, чи Туніс, наприклад, чи ще кудись, і там спровокувала нове загострення. Виникає, прокидається зранку або вдень, помічає хиткість при ходьбі. Виражена хиткість в зміни ходи. Також може не змінитись мова по типу скандований, тобто з'являється симптоматика мозочкова, симптоми ураження мозочка. Звертається до невропатолога, невропатолог призначає пульс-терапію гормональну, ми про це поговоримо, і симптоматика регресує. На жаль, вона може регресувати не повністю. Ви бачите, цей стопчик не пішов до ізолінії, от він залишився. Тобто симптоматика може пройти, хвора перелякалась, але вже атаксія пройшла, але невропатолог ще симптоми буде бачити. Ці симптоми могли залишитись, накопичитись. Ну і далі ви бачите, знову ж таки, так захворювання протікає. Обов'язково критерій є загострення, є ремісія. Загострення, ремісія. Найбільш частий варіант перебігу. Наступний варіант – вторинно-прогресуючий. Якщо ви уважно придивитесь до цього слайда, то ви побачите, що на початку сіреньким зображений ось цей рецидивуючий, ремітуючий тип перебігу. Вторинно прогресуючий означає, що пацієнт хворів на ремітуючий тип перебігу, і чи лікування виявилось неефективним, чи він його не дотримав, чи взагалі його не приймав, у нього виникла трансформація. Захворювання перейшло у вторинно прогресуючу форму. Відмінність ось ці, зверніть увагу, графіки. Симптоматика весь час накопичується, на фоні чого може виникати і також загострення. Тобто згадуємо нашу пацієнтку. Був неврит, була атаксія, все ніби пройшло. І тут після чергового поїздки на відпочинок, наприклад, або й без ніяких змін, зовнішніх ніяких впливів, вона помічає, що в неї появляється атаксія. Проводить пульс-терапію гормональну, атаксія, можливо, зменшується, але недостатньо, але з кожним днем посилюється, додатково з'являється слабкість в нижніх кінцівках. Через півроку помічає, що різко погіршилась хода.
З'явились спастика, посилився тонус в нижніх кінцівках, з'явились імперативні поклики до сечопуску. Знову ж таки призначила гормональну пульс-терапію, трошки стало краще, але симптоматика не пройшла і поступово прогресує. Зменшилась дальність ходи, яку може пройти, стали імперативні поклики більш вираженими, з'явилась затримка періодично сечопуску. Тобто захворювання прогресує і накопичує симптоми. Неблагоприємний тип перебігу, і наша з вами задача – пацієнтів як можна довше тримати в рецидивуючо-ремітуючому типі перебігу і його подовжувати. Про це поговоримо в лікуванні. І особлива форма – це первинно прогресуючий розсіяний склероз. Первинно прогресуючий розсіяний склероз вставиться, далі я вам покажу, як мінімум протягом одного року спостереження за пацієнтом, щоб довести, що захворювання невпинно прогресує. На жаль, від моменту розвитку перших симптомів вони лише накопичуються. Може бути деяка стабілізація на якийсь період, але симптоми будуть весь час наростати, накопичуватись, і неврологічний дефіцит пацієнт буде збільшувати і набирати, він буде все більше і більший, на жаль. От. Цей слайд показує ту особливість, що ми говорили, активність на МРТ і клінічна активність, оця ізолінія, це вище, що ми бачимо. У пацієнта є субклінічна активність, з'являється ураження на центральної нервової системи, але пацієнт ще не знає нічого про своє майбутнє захворювання, немає діагнозу. Потім, коли з'являється перша саме клінічна симптоматика, раніше весь час виставлявся клінічно ізольований синдром, і лише після другого загострення, виникнення другого етапу, другої неврологічної симптоматики, симптоми ураження іншого відділу центральної нервової системи, ставився діагноз розсіяного склерозу, рецидивуючи, ремітуючи тип перебігу. От. Ну і ви бачите, ось як він прогресує, і, на жаль, у частини пацієнтів перейде в вторинно прогресуючий тип перебігу. У всіх пацієнтів в діагнозі обов'язково ми просимо, щоб вказувалась шкала ADSS. Вона, по ній можна зрозуміти саме неврологічний стан пацієнту, і по ній ми орієнтуємось на прогресування захворювання, взагалі, що відбувається з пацієнтом, на необхідність додаткових яких заходів. От. Ви бачите 7 функціональних систем основних, по яким ми це все визначаємо. Це зорова, рухова, чутлива, координаторна, функція тазових органів, стовбурові функції і зміни інтелекту. І виводяться відповідні бали. Ви бачите, що приблизно до 4,5 балів ці пацієнти досить активні, і після цього починається прогресування захворювання саме з руховими розладами і втратою ходи, і порушенням ходи, обмеженням ходи. Ви бачите, що далі вже все основано на тому, скільки пацієнт може пройти і наскільки він є мобільним. І чим менше бал ADSS, тим відповідно краще стан у пацієнта. Діагностика. Діагностично, як же нам запідозрити і взагалі як нам поставити діагноз цьому пацієнту? Ключове, клінічно доведеним розсіяним склерозом є пацієнт, у якого було не менше двох загострень, і відповідно він має не менше двох вогнищ в центральній нервовій системі. В різних системах, тобто не два вогнища, як ми під ними розуміємо, а два типи вогнищевої симптоматики. Наприклад, парез руки, атаксія. Наприклад, оніміння за провідниковим типом на тулубі, на кінцівці, бічний канатик. Парез руки, пірамідний шлях, тобто два вогнища в двох ділянках. І ці два вогнища, вони виникли не одночасно. Має бути дисемінація в часі і дисемінація в просторі. На вогнищі, на МРТ, ми можемо побачити вогнища саме в білій речовині. І знову ж таки, нам необхідно побачити вогнища, які розташовані в різних відділах центральної нервової системи, і підтвердити, що вони виникли в різний час. Дисемінація в часі.
повторюсь, хронічне демілінізуюче захворювання розсіяний склероз. А також ми використовуємо дослідження олігоклональних імуноглобулінів G або олігоклональних смуг і їх наявність в лікворі, специфічність і чутливість, ви бачите, надзвичайно висока. Досліджується їх рівень в плазмі крові і в лікворі. І співставляється співвідношення, якщо синтез відбувається більше в лікворі, відповідно, це є інтратекальний синтез цих імуноглобулінів G, і це підтверджує. Ви бачите, що є різні типи. По різним джерелам наукових виділяють до 6 типів, хто виділяє 4, хто 5 типів. Для розсіяного склерозу ви бачите, що найбільше характерний – це другий і третій тип. Це коли є тільки в лікворі, або є і в лікворі в сировці, в лікворі їх більше, що показує на синтез саме інтратекально. І так, перейдемо до сучасних критеріїв, критерії Макдональда 2017 року. Якщо ми маємо два загострення, був невриз зорового нерва, пройшов, через якийсь час виникла слабкість в верхній кінцівці. В обох випадках знайшли демілінізацію в центральній нервовій системі. Не потрібні додаткові критерії, можемо встановлювати діагноз розсіяний склероз. Маємо два загострення, але при першому загостренні виникла слабкість м'язів лівої руки, знайшли вогнище демілінізації. Пройшло все, відновилось, пройшло півроку, знов виникла неврологічна симптоматиця в лівій руці. Тобто симптоми не дисемінують в просторі. В часі, да, є два моменти, але симптоматика однакова. Саме головне – дисемінація в просторі на МРТ. Тобто ми можемо знайти вогнище, наприклад, ще в мозочку, хоча мозочкової симптоматики у пацієнта немає. Це нам підтвердить дисемінацію в просторі. Ми клінічно маємо два загострення, клінічно маємо один синдром, але МРТ нам дає інший синдром, умовно кажучи, інше вогнище. І це підтверджує нам дисемінацію в просторі при цьому захворюванні. Одне загострення – те, що раніше ставилось клінічно ізольований синдром. Якщо ми маємо при цьому одному загостренні два синдроми і більше, наприклад, невриз зорового нерва, атаксія, наприклад, атаксія, парез лівої ноги, атаксія, заніміння тулуба. В цьому випадку нам потрібна дисемінація в часі. Підтвердити, тобто, що це захворювання протікає хронічно, що є період, коли виникали ці загострення, яких ми клінічно не бачили. Тут нам на допомогу приходить або МРТ, ми знаходимо вогнище, накопичує контраст, не накопичує контраст, і або олігоклональні імуноглобуліни G чи олігоклональні смуги в лікворі, які підтверджують у пацієнта, що це триває тривалий час і дисемінацію в часі підтверджує. Або ж, якщо немає цих критеріїв, нам доведеться очікувати, на жаль, наступного загострення у пацієнтів. Якщо ми маємо одне загострення і маємо один неврологічний синдром, тут, знову ж таки, нам потрібно, як я описав вище, МРТ, дисемінація в просторі і дисемінація в часі, і олігоклональні імуноглобуліни G. Якщо вони будуть позитивні, знову ж таки, ми можемо встановити діагноз. Первинно прогресуючий розсіяний склероз. Окрема форма, окремий критерій. Немає загострень клінічно явних, захворювання невпинно прогресує. Нам потрібно не мінімум один рік прогресування, і нам потрібно МРТ, на якому ми побачимо дисемінацію в просторі, дисемінацію в часі і олігоклональні імуноглобуліни G. Лише при виконанні всіх цих моментів ми можемо поставити пацієнту первинно прогресуючий розсіяний склероз. Підтвердження дисемінації в просторі, ось вони нам є приклади, як ви можемо їх побачити. Бачите, більше трьох перивентрикулярних вогнищ, більше одне субтотеріальне вогнище, далі більше одного ураження зорового нерву, кортикальне чи юкстрокортикальне вогнище. Із цих умов перерахованих нам потрібно мінімум два. Наприклад, знайшли одне субтотеріальне і ураження зорового нерву. Підтверджуємо, що
просторі це захворювання дисеміноване. Знайшли вогнище зорового нерву і знайшли юкстакортикальне вогнище. Знову ж таки підтверджуємо. Накопичення контрасту не є обов'язковим. Воно свідчить лише про активність процесу. Воно нам може підтвердити дисемінацію в часі. Активне вогнище, неактивне вогнище. Для дисемінації в просторі контраст не має значення. Бачите, далі, підтвердження дисемінації саме в часі. В різний момент виникло. Нові і старі вогнища. Бачимо нові на Т2 вогнища, які накопичують контраст. Або одночасна наявність на МРТ вогнищ, які накопичують контраст і не накопичують контраст. Це нам говорить про дисемінацію в часі. І олігоклональні імуноглобуліни G, вони також, їх синтез підтверджує, що захворювання протікає тривало. Який же рекомендований протокол щодо МРТ? Щодо МРТ, ви бачите, хто хоче це так для загального розвитку, які режими є обов'язковими для того, щоб пацієнту провести і виявити. Обов'язкове використання перший раз, коли ми робимо діагноз з контрастом. Для спинного мозку також, бачите, існує відповідний протокол. От ми бачимо вогнище демілінізації. І от ми бачимо вогнище демілінізації, бачите, в головному мозку, в спинному мозку, от ми бачимо, от ножинні вогнища, от вогнище, і от в спинному мозку. Характерні пальці Доусена, в Step 1 у SMLE завжди є такий тест на розсіяний склероз. Взагалі ураження корпус кальозом дуже характерно для пацієнтів з розсіяним склерозом. І тут показана динаміка вогнища. От ми бачимо ділянку, от воно розвинулось вогнище, і на місці вогнища вже виникає склеротична бляшка після того, як пройшов період і пройшло загострення. Щодо моніторингу, як виникає питання, знаєте, практичні лікарі часто посилають пацієнтів з розсіяним склерозом, і зараз кажуть, треба з контрастом робити. Чи хтось каже, не треба з контрастом робити. Є правило. Перший раз, коли ми тільки пацієнту встановлюємо діагноз, робити необхідно з контрастною речовиною. Далі, через 3-6 місяців, необхідно повторити і подивитись на динаміку процеса. І теж, як правило, в гадолінії тут вже не потрібен, але, можливо, і буде необхіден. Через рік гадолінії абсолютно є опціональним. Головне – повторити МРТ і подивитись динаміку, щоб оцінити лікування. І далі, через 24 місяці і так щорічно, гадолінії не є обов'язковим, а лише опціонально. Як правило, якщо у вас виникають додаткові якісь питання щодо диф-діагнозу, щодо додаткових якихось симптомів, а саме щодо перебігу розсіяного склерозу, він не грає великого значення вже, коли ви знаєте, що у пацієнта. Ви орієнтуєтесь саме на клініку, на клінічну картину захворювання. На жаль, бачите, захворювання прогресуючи, це показані МРТ одного і того ж пацієнта, але вони зроблені щорічно. І ви бачите, що з кожним роком, на жаль, збільшується атрофія, бачимо збільшення шлуночків, бачимо збільшення накопичення вогнищ в білій речовині головного мозку, тобто розвивається і нейродегенеративний процес, крім аутоімунного процесу. Як ми лікуємо цих пацієнтів? Ключове є лікування загострення. Якщо у пацієнта виникло, тут ми використовуємо пульс-терапію, або скажу ще, який є варіант. В періоді ремісії у пацієнтів з ремітуючим типом перебігу чи з у цих пацієнтів необхідно використовувати хворобомодифікуючу терапію для того, щоб ремісію подовжити і зменшити вірогідність загострень і інтенсивність цього загострення, щоб було меншою. І, відповідно, симптоматично. Якщо у хворого спастика, впливаємо на спастику. Тут зрозуміло, є симптоми, які потребують додаткової корекції. Загострення. Загострення
Ключовим є гормональна пульс-терапія метілпреднізолоном, доза 500 тисяч міліграм щодня протягом 3-5 днів. Я використовую завжди 5 днів обов'язково, доза орієнтується на вагу пацієнта. Пацієнт може мати вагу 45 кілограм, а може мати вагу 110 кілограм. Ви це повинні обов'язково враховувати. Обов'язково, наприклад, інгібітори протонової помпи, захист слизової шлунку, тому що на фоні гормональної пульс-терапії можливий розвиток кровотечі, особливо у пацієнтів з виразковою хворобою шлунку. Якщо протипоказана гормональна пульс-терапія, у вас є ще в запасі варіант плазма-ФРС, мінімум 3-5 сеансів необхідно проводити. Щодо хворобомодифікуючої терапії, тут у нас є три лінії. Ви бачите, в першій лінії, ось вони зображені, препарати наведені, вони використовуються на початку захворювання, вони мають високу безпечність, видно, так? Висока безпечність, але ефективність в них досить низька. В другій лінії у нас, ви бачите, з'являються вже препарати фінгалімод і наталізумаб, вони мають меншу безпечність, але вищу ефективність. І, відповідно, найвищою ефективністю третя лінія володіє, але, відповідно, безпечність в їх надзвичайно низька. Можуть виникнути низка ускладнень у цих пацієнтів, хоч вона і не часто виникає, але ризик все ж таки є. І на сьогодні є багато моментів, коли вивчають і шукають зміни цих підходів по типу ескалації, коли спочатку використовують препарати другої чи третьої лінії, а потім навпаки повертаються до препаратів першої лінії. Тобто в конкретних випадках шукають шлях, як підібрати конкретному пацієнту максимально ефективне лікування. Крім того, необхідно враховувати, що частина з цих препаратів, ви бачите, вони ін'єкційні, глетіраміроцетат, інтерферони, бета-інтерферони, наприклад, але вони, пацієнту необхідно їх вводити собі регулярно. Вони викликають місцеві алергічні реакції, не кожен пацієнт з цим погоджується. Якщо ми візьмемо, наприклад, теріфлунамід, він таблетований, набагато простіше і легше його використовувати, але у частини пацієнтів може випадати волосся в вигляді побічної дії. Це не тотально мається на увазі, але збільшується кількість волосся. Наприклад, жінки відмовляються, тому що звертають увагу, кажуть, ні, в мене починає велика кількість волосся випадати, я не можу цей препарат приймати, хоча має стабільну ремісію і не виникає загострення. Ви бачите, що щодо моноклональних антитіл, наприклад, наталізумаб, то у цих пацієнтів збільшується ризик активації JCV-віруса і розвиток, хоч це і не часто виникає, прогресуючої мультифокальної лейкоенцефалопатії, грізного захворювання, яке може загрожувати життю пацієнтів. Щодо ефективності, ось цікавий, на сам кінець хочу показати вам слайд, який демонструє, ми бачимо, це відсутність клінічної активності захворювання. Ми маємо стабільну, по суті, ремісію. Зверніть увагу, навіть на дослідження показували, що пацієнти, нічого не приймаючи, в них становило до 20% цих пацієнтів, це про рецидивуючі, ремітуючі тип перебігу, в них не було загострень. Вони нічого не приймали, можливо, в них була якась дієта, можливо, в них був якась особливість, ощадний образ життя, можливо. Але не було загострень. Це близько 20%. Інтерферони бета-1А, бачите, не набагато пішли від, в клінічних дослідженнях було показано, від ефекту плацебо, але й були показані, що є трошки краще, більша частка, до 30% цих пацієнтів не мали клінічної активності за 2 роки. Далі, зверніть увагу, йде наступні лінії цих препаратів, хворобомодифікуючі терапії. І от ви бачите, що, наприклад, фінгалімод теж близько досягає 30%. Наталізумаб показали в клінічних дослідженнях трошки більше. Кладрібін ось вже досягає 40%. Екралізумаб близько 50%. Знову ж таки, це не всі пацієнти. Тобто 100 пацієнтів приймають відповідний препарат, у 50% немає клінічної активності захворювання. Це теж добре,
Але недостатньо, якщо ми візьмемо наші з вами цілі, що ми хочемо допомогти, щоб у всіх пацієнтів було. І останнє – це трансплантація гемопоетичних стовбурових клітин. Серйозна процедура, по суті, яка викликає повне перезавантаження імунної системи, тому що йде пересадка гемопоетичних стовбурових клітин у людини. І ось ви бачите, що в них теж була активність захворювання досить низькою, хоча цей метод лікування має низку своїх обмежень, побічних дій, досить складний в реалізації, і є багато-багато моментів з цим методом лікування. Дякую вам за увагу. Бажаю ознайомитись з даним захворюванням ще за допомогою підручника і додаткових джерел, і очікую ваших запитань під час практичних занять. Дякую.